сказати, що ви брешете. Ви кажете, ви помиляєтеся. Ви відходите від істини. Ви не те говорите. Так само і тут ми живемо. Іди туди, куди прямував руський корабль. Прямуй туди, де опинився руський корабль. Це іде евфемізація, от намагання викинути із конструкції заборонене і знайти відповідник благозвучний, але зміст залишається. Віталій Володимирович сказав, руський корабль пішов. І нам не треба сьогодні говорити. Є поняття ще еліптичності або скороченості. На будь-який усталений вислів ми можемо накласти. От Москва слізам не вірить. Такий фразеологізм. А далі страшні слова. Москва кровушки просить. І вони викинули цю кровушку просить навмисне, надмірно. Це Каразінська теза, Каразіна теза. Вони її викинули.